ігноруйте повідомлень, не ігноруйте сигналів тривоги. Зараз карта повітряної тривоги на ваших екранах. Будьте уважними і залишайтеся у безпечних місцях, аж доки повітряна тривога не закінчиться. Дійсно, вона масштабна і вона викликає занепокоєння і у енергетиків. Екстрені відключення електроенергії спричинили відключення і проблеми з водопостачанням. В Києві, в Житомирі саме от така ситуація на поточний момент. Ну і вже в кілька етапів і шахеди, і ракети рухалися над Україною. На Київщині працювала ППО. На жаль, є влучання в низці міст. Ну, а ми продовжимо. Росія обстрілює нас. Дійсно, із самого ранку черговий масований ракетний обстріл України. Відбуваються вибухи у Києві, Харкові, Вінниці, Одесі, Луцьку, Хмельницькому, Запоріжжі, Кременчуку, Дніпрі, Кривому Розі та Кропивницькому. Окупанти запустили ракети по Україні із бомбардувальників Ту-95МС. Очільник Офісу Президента Андрій Єрмак повідомив, що окупанти хочуть знищити нашу енергетику. Зокрема, росіяни поцілили по промисловому об'єкту на Полтавщині. Травмовано 5 людей. У Луцьку уламки збитого російського дрона пошкодили багатоповерхівку та об'єкт інфраструктури. Відомо про одного загиблого. Також убили чоловіка у Запорізькому районі. Ворог ударив поруч із приватним будинком. Крім того, на Дніпропетровщині загинув 69-річний чоловік. Укренерго надав розпорядження ввести екстрені відключення світла по всій країні. Графіки наразі не діють, тобто це дійсно такі раптові екстрені відключення для того, аби не була ушкоджена в разі атаки енергетика. На правому березі столиці через відключення світла є перебої з водопостачанням. Про це також повідомляють у Львові та у Житомирі. Польща підняла свої винищувачі на тлі масованого російського обстрілу України. Так повідомили в оперативному командуванні польської армії. Ну, а військовий збив російську крилату ракету із кулемета на межі Закарпатської та Львівської областей. Відеопоширювачільник Закарпатської ОВА Віктор Микита. Українські військові не вперше збивають російські ракети, крилаті ракети, зокрема, із кулемета. Таке траплялося, приміром, у червні на Київщині. Як пояснювали у повітряних силах, це завдання надзвичайно складне. Це не